Зараз знаходимося в селі Синча, це Синчанська громада. Проводиться благодійна акція. Напевне, організатори взяли приклад з Ізраїля, коли почали його проводити о 7 годині ранку. Напевне, тому, щоб уникнути цієї пекельної жари, яка вирує зараз в день. Тому подивимося, що вони зараз тут зробили. Запитаємо людей, які тут проводять цю акцію. Задамо питання кілька пересічним громадянам. Тож, поїхали! Я одна із засновників благодійного фонду «Невтомні руки». Наша мета сьогодні – провести ярмарок благодійний на збір матеріалу на потреби ЗСУ. Потреби різні – і колеса, і старлінки, все-все-все, що можливо, і продукти. Ну, в основному наша мета – це сітки. У нас 8 локацій. Це Токарі, це Скоробагацьке, це Корсунівка, це Ждани, Лучка, Ісківці. Вирішальне, Засулля і Бадеюте. Зараз доєднуються до нас фермери. Створили громадську організацію, на яку наше ОТГ перерахувало нам кошти на сітки, але хотілося більше. Маловато! Засновник благодійної організації Середняк Олена Григорівна і місцевий депутат. Наші сіточки доходять туди, куди треба. Багато подяки, і хлопці просять. Оце наші, це я можу навіть сказати, чия бригада. Це Володимира Ясінського, дружина його працює в нас у сільській раді. Володя зараз ранений. Це і це наша сіточка, і це те, що ми передавали, ті самі коврики, піджопники, як ми називаємо їх. Це 72-га бригада. Та на цій є жильотки, ззаді український герб, тризуб. Ото передали на 72-гу бригаду старшині їхньому, він як кладовщик у них там. Ну не надів, не показав. Донька в мене у Полтаві, вона волонтере, допомагає. І нам допомагає, другий раз немає за що закупити матеріал на виготовлення сіток, то підкидає кошти. Перекидаємо тим, кого ми знаємо. Ми прикріплюємо свої візиточки, прикріплюємо цей, що благодійна організація, на другій стороні в нас там номерки телефонів, да, там розмір. І хлопці вже знають, куди звертатися. В основному приходять ті люди, які хочуть допомогти. Ми вже повирізали, думаю, були все. Стиці. Позакривали, поотсилали всім селом. І тоді вже не стало в мене роботи, то я вже давай тоді до Оксани, давай щось будемо робити. На фронтах зараз знаходяться сини, батьки, матері, брати, сестри. І ми повинні це пам'ятати. Сьогоднішній благодійний ярмарок організували за сприянням благодійного організації, благодійного фонду «Невтомні руки». А скажіть, будь ласка, яким чином Токарівський СБК попав в Синчанську громаду? Ми співпрацюємо із волонтерською організацією «Невтомні руки». Так. І пиріжки ваше власне виробництво? Так, звичайно, наше власне виробництво. І не тільки, в нас і пряночки, і різні вироби ручної роботи. Попробуйте за уші. Подождіть, вам вино наливали чи ні? А, все, тоді я пішов. А скажіть, найсмачніші пиріжки які у вас? Як часто ви допомагаєте ЗСУ? Кожного дня. І що б побажали хлопцям? Швидкого повернення, щоб всі були живі, здорові. Ми їх ждемо, молимось за них. Все буде Україна, слава героям нашим. Божої опіки, Божого захисту. І, звичайно, швидко повернення додому. Миру, настання миру. Дякую вам, успіху. Дякую. Це ж дуже нож. Скажіть, ви отак допомагаєте всім, от ЗСУ, теж допомагаєте кожен день? Ну а як же, я ж чоловік своєї жінки, яка відкрила цю організацію. Скажіть, що ви побажали хлопцям Збройних сил? Що я хлопцям побачу? Щоб вони вернулись додому живими. Це саме перше. Тому що кожного жде мамка, жінка, дитина. І хочеться, щоб вони залишились живими і швидше наблизили нам перемогу. За це ми робимо, стараємося, щоб їм сплести якийсь хоч захист, щоб їхнє життя було хоч трошки в безпеці. І щоб ви їм обов'язково потім налили домашнього, щоб родило
і щоб вони були, приїхали, посмакували. Дуже будемо вдячні. Дякую. І щоб після перемоги вони оте жахіття війни забулись. Якнайшвидше. Посмакуйте, дуже вкусно. За перемогу. Кому взагалі ідея прийшла оцієї ярмарки? Ярмарки самої? Да. Ну, Оксана Портяна, вона займається з перших днів війни, вони плетуть сітки. І коли вже люди почали, я не знаю, чи забувати про війну, чи що, як його сказати, точніше. І вони вирішили зробити ярмарку. Це вже другий раз. Були зимові ярмарки. Ну, вони так, плодотворні були. Яким чином змогли, от дивлюся, дует прекрасний, оцей лофицький, дівчата тут теж співають? Навіть не було й проблем. Просто поїхали Захарова Наталія Євгенівна, вона сама з Синчі. Ми приїхали, до неї подзвонив, каже, ми хочемо з вами побалакати. Вона каже, будь ласка, я завжди відкрита. А перед цим вона презентувала свою книжку у нас у Синчі. І ми до неї з'їздили, попросили, вона навіть і без проблем каже, зараз я подзвоню до своєї напарниці чи подруги, і ми обов'язково приїдемо. Це оце і все. Без проблем. Не так. Було ніяких проблем, так само, як і вас погукали теж, попросили, і ви зразу відгукнулися. У світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Скажіть, будь ласка, ви привезли для ярмарки оці речі? Так. А хто ви, скажіть, будь ласка? Староста із Квецького старостату. Ну, в общем, власне виробництво тільки на нашій громаді воно. Як часто ви допомагаєте Збройним силам України? Там, оце кількою поклали по 100 гривень. Постійно? Не часто, ну, буває там. 5 там, ще інколи як. Як є можливості, допомагаю. Постійно. Я буша їм відправив на передову, подарував. І постійно тут все, що по можливості, я активний частин. Пошти кожного дня допомагаємо. Постійно. Ну як? Так як по можливості. Ну, частенько, ежемісячно, в принципі. Як тут все, що пройдемо, що такі є сіті, що допомагаємо, а так живемо в селі. Раз, як ви отут у ярмарки, так і допомагають. Ідете, допомагають? Ідемо, хто скільки, хто 100, хто 10, даже бачили. Ну, хто скільки може. Донатю кожен місяць. Іноді допомагаю. Ну, тиждень назад другові Збройних сил скидав гроші. Не повезло! Я повезло зробила тут! От тобі повезе! Що б ви хлопцям нашим побажали Збройним силам? Та що б я побажав? Здоров'я і успіхів хороших, щоб прийшли здорові додому. Ну, мабуть, удачі, терпіння, мужності і везіння. Щоб все було добре. Має сам чоловік там. Вернуться живим і побідить. Щоб були живі. Головне живі, а все остальне. Перемогу і пошвидше вирішати назад. Щоб було все добре. Здоров'я, саме перше. Щоб всі живі вернулися. Перемоги і сил побільше. І все. Щастя, здоров'я, щоб швидше вже закінчилася ця війна і повернулися всі живі додому. Перемоги. Перемоги. Здоров'я їм, наснаги перемоги. Це що бажати? Сили їм. Здоров'я, миру, перемоги. Слава Україні! Друзі, я розумію, наскільки важко зараз допомагати комусь. Важко волонтерити, вкидати якісь гроші в якісь справи. З нашими зарплатами, з нашими пенсіями це не так просто. Тому я зі всією щирістю дякую тим, хто допомагає нам збирати на авто Віталію Зозулю. Допомагає від тисячі до 7 гривень. Кожна копійка важлива, кожна копійка дорога. Тому, друзі, ще раз подяка. Не забувайте, що в нас кінцева мета 150 тисяч, щоб зібрати цих коштів. І я впевнений в тому, що ми купимо цю машину, впевнений в тому, що віддамо хлопцям, щоб вони разом з нами кували перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!